Цю новобудову по вулиці Конєва, 3А у районі Маслажир міжвідомча комісія Міністерства регіонального розвитку та житлово-комунального господарства визначила для участі у програмі «Доступне житло». Держава компенсує переселенцям та учасникам АТО 50% від вартості квартир у цьому будинку. Повертати ці гроші не потрібно. Согласно постановлению правительства, безвозвратная компенсация, то безвозвратная помощь, она не облагается. Согласно налоговому кодексу, согласно постановленню правительства, ніякими налогами. Для того, аби стати учасником програми, переселенці мають бути зареєстровані у Донецькій області і не мати власного житла на підконтрольній українській владі території. Необхідно надати документи у регіональне управління Держмолоджитло. Копія паспорта, свідчення браку, свідчення народження дітей, копія справки переселенця і копія обов'язково витяга із реєстру імущественних прав об відсутності жилья, собственного жилья на території контролюємої української власті. Для участі у програмі забудовники подають заявки, а комісія обирає кращих. Головна з умов – об'єкт має бути новобудовою. В останні роки у Донецькій області майже не будували, а з початком військових дій ця ситуація погіршилась. Втім, на даний час ряд забудовників готують свої пропозиції. Цей слов'янський будинок потрапив у програму, бо має певні переваги. Цей будинок слов'янський був здан в октябрі 2014 року, тобто це новострой. Здесь уже живут люди, но есть 16 квартир, которые участвуют в программе. Квартиры новые, квартиры в утепленном доме, который соответствует самым современным требованиям энергоэффективности. Это квартиры с индивидуальным отоплением. Для участі у програмі забудовник пропонує одно-, дво- та трикімнатні квартири з повними чи частково виконаними оздоблювальними роботами. Згідно умов програми, на кожного учасника є норма площі не більше 21 квадратного метру загальної площі плюс 10,5 на сім'ю. У разі перевищення норми переселенці чи учасники АТО сплачують повну суму за так звані зайві квадратні метри. Сім'я із двох чоловік і має норму площі, відповідно, 42 плюс 10,5 – 52,5 квадратных метра. Из трех человек – 73,5 квадратных метра. То есть 21 на одного и на семью плюс дополнительно 10,5 квадратных метров. Вот в рамках этой площади человек может рассчитывать на 50% компенсацию. Ця програма діє по всій Україні, відтепер є і на Донеччині. Для Донецької області було виділено найбільшу суму – 6,5 мільйонів гривень, адже у регіоні проживає найбільше внутрішньо переміщених осіб.